Вітаю вас в четвертому уроці справжньої розмовної англійської мови. Ми продовжуємо обговорювати те, що трапилося з Іваном та Марією. Ви пригадуєте, що Марія кинула Івана, тому що він мало заробляв, а вона заробляла значно більше. І у Івана почалася трансформація його життя через той біль, який він відчуває. Тобто біль часто є спонукальною силою для зміни свого життя. Я наголошую на цьому, тому що всі ці оповідання мають певний психологічний підтекст. Хто захоче, він зауважить. Отож, сьогодні четвертий урок, який називається «You are weak». «You are weak» перекладається як «Ти є слабкий». «Ти є слабкий». Слово «weak», якби бува хто питав, це є «слабкий». Є слово «тиждень», а є слово «weak». Тому розрізняйте ці поняття. Отож, спершу ми розглядаємо перший абзац, розбираємо по запчастинах, йдемо далі, і пізніше я буду вам ставити багато-багато запитань, на які ви спробуєте відповідати без моєї допомоги. Пізніше, якби що, я вас виправлю. Однак спершу нам потрібно познайомитися з текстом і з новими словами. Отож, поїхали. Іван is in the gym lifting weights and listening to sad music. Іван є в тренажерному залі. Іван is in the gym. Тобто він є в спортзалі, в тренажерному залі. Lifting weights. Піднімає тяжкості або піднімає різні ваги. Lift – піднімати. Від слова lift, до речі, зробіть собі асоціацію. Weights – це є тяжкості. And listening – і слухає sad, сумну music, музику. Йдемо далі. Повторимо ще раз. Іван is in the gym lifting weights and listening to sad music. Далі. He's been feeling down lately because his girlfriend just broke up with him. Він почувається засмученим, тобто feel down – це почуватися вниз. Почуватися вниз, логічно, що це означає почуватися засмученим. Lately – останнім часом, because – тому що his girlfriend – його дівчина – just broke up with him – щойно розійшлася з ним. Отож, він почувається засмученим, тому що його дівчина щойно розійшлася з ним. Ще разок прочитаємо. He's been feeling down lately, because his girlfriend just broke up with him. He doesn't want to talk about it, but an elderly man named Timothy notices that Ivan looks depressed. He doesn't want to talk about it. Він не хоче говорити про це. But an elderly man, але старший чоловік. Запам'ятайте це слово сполучення, an elderly man, старший чоловік, named Timothy, якого звуть Тимофій, notices, помічає, that Ivan looks depressed, що Іван має вигляд депресивний. Повторимо ще раз. He doesn't want to talk about it, but an elderly man named Timothy notices that Ivan looks depressed. Далі. Timothy walks up to Ivan and asks, why did she leave you? Тимофій walks up to – підходить. Тобто, якщо ми кажемо, що я підходжу до когось, то я буду вживати, по суті, таке фразове дієслово walk up to. Тобто, якщо я хочу сказати, що я підходжу до когось, то я скажу walk up to. Тому Тимофій підходить до Івана і запитує, why did she leave you? Чому вона тебе залишила? Why did she leave you? Leave – залишати, покидати. Ще разок. Timothy walks up to Ivan and asks, why did she leave you? Йдемо далі. Ivan says, it's not your business, man. Ще разок. Ivan says, it's not your business, man. Це не твій бізнес, це не твоя справа, чувак. Жаргоном скажемо, чоловіче, це не твоя справа, it's not your business. Тому в розмовному мовленні можете вживати таку цікаву форму.
Далі. Timothy doesn't back down though and asks again. Son, what did she tell you before leaving you? Тимофій не відступає. To back down. Це є відступати. Запам'ятайте. Though, хоча, таки, в цьому конкретному випадку. Тимофій таки не відступає. And asks again. І запитує знову. Синку, що вона тобі сказала перед тим, як тебе покинути? So, what did she tell you before leaving you? Що вона сказала тобі перед тим, як покинути тебе? В принципі, слова всі знайомі, лише back down, можливо, though, ці слова долучить до свого арсеналу. Іван gets angry and yells. She left me because I am poor. Іван gets angry and yells. She left me because I am poor. Іван дратується, лютує і вигукує. Вона залишила мене, тому що я бідний. В принципі, get angry – це є роздратуватися, yell – це є вигукувати, кричати, left – це минула форма від leave. Далі все знайоме, не буду на цьому акцентувати свою увагу. Timothy starts laughing loudly, and everyone in the gym turns to look at them. Тимофій починає реготати голосно, laughing loudly. Left – це є реготати, голосно – це loudly. And everyone, і кожен в тренажерному залі повертається, щоб подивитися на них. Turns – повертатися, to look at – подивитися на. Everyone, думаю, що ви знаєте це слово, це є кожен. Ще разок. Timothy starts laughing loudly, and everyone in the gym turns to look at them. Іван feels embarrassed and ill at ease because of it. Іван почувається збентеженим, and ill at ease – це дуже цікавий вираз, такий означає зніяковілим. Тобто він почувається збентеженим і зніяковілим. По суті, теж збентеженим. Тобто це для урізноманітнення свого мовлення. Можете вживати як синоніми. Because of it – через це. Тому запам'ятайте слово embarrassed – збентежений, to be or to feel ill at ease – почуватися зніяковілим, because of – це є через щось. But then Timothy says, did you believe that lie? Але потім Тимофій каже, did you believe that lie? Невже ти повірив в ту брехню? Або в цю брехню? Невже ти повірив в цю брехню? But then Timothy says, did you believe that lie? Тобто намагайтеся імітувати навіть інтонацію наших персонажів. Йдемо далі, але зверніть вагому увагу на цей абзац, тому що в ньому криється один з чинників, чому Марія покинула Івана. Намагайтеся звернути увагу на це. Іван insists that it's true. But Timothy continues. She left you because you are weak. Іван наполягає, що це є правдою. To insist – це є наполягати. It is true – це є правдивим. Але Тимофій продовжує. To continue – продовжувати. She left you – вона покинула тебе. Because you are weak – тому що ти є слабким. I just laughed loudly and you panicked about what other people think. Я лише зареготав голосно, і ти запанікував про те, що інші люди думають. To laugh loudly – реготати голосно. To panic – панікувати, в принципі, легко запам'ятати. What other people think – те, що думають інші люди. You are weak, and you have no idea how limitless it is when you are not afraid of what other people think. Ти є слабкий. You are weak. And you have no idea. І ти не маєш поняття. How limitless it is. Наскільки безлімітним, необмеженим це є. When you are not afraid. Коли ти не боїшся. When you are not afraid
of what other people think. Того, що подумають інші люди. Ти є слабкий. І ти не маєш поняття, наскільки безмежним це є, коли ти не боїшся думки інших людей. Далі. Your girlfriend felt that you were weak subconsciously. Твоя дівчина відчувала, що ти був слабким підсвідомо. Felt – відчувала, that you were weak – що ти був слабким. Слово subconsciously означає підсвідомо. Subconsciously – підсвідомо. That's why she left you. Саме тому вона тебе покинула. That's why – саме тому she left you – вона покинула тебе. Ідемо далі. Іван becomes super angry with Timothy and says, Who do you think you are? Іван стає супер роздратованим. Тобто він розлютився не на жарт і каже, ким ти себе вважаєш? Who do you think you are? Хто ти думаєш ти є? Ким ти себе вважаєш? Так ми нашою солов'їною скажемо. Who do you think you are? Специфічне питання, можливо, кілька разів в житті вам доведеться його вживати, але не скажу, що воно супер практичне. Просто в цій конкретній ситуації воно пасує. Ідемо далі. Then he storms out of the gym and goes home. І тоді, then, тоді він кидається геть, слово storm, думаю, що дає вам певну асоціацію, кинувся геть зі тренажерного залу, тобто він пішов геть і йде додому, and goes home. He's angry, він розлючений, he's angry, but he can't stop thinking about what Timothy said. Але він не може припинити думати про те, що йому сказав Тимофій. He can't stop thinking. Він не може припинити думати про те, about what Timothy said, сказав Тимофій. The next day, Іван decides to approach Timothy in the gym. Наступного дня Іван вирішує підійти до Тимофія в спортзалі. He sees Timothy, він бачить Тимофія, he comes to him and says, він підходить до нього і каже, he sees Timothy, він бачить Тимофія, he comes to him, він підходить до нього and says, і каже. До речі, слово to approach, це є підходити теж. А от вже в наступному уроці ми дізнаємося, що трапилося далі, тому не прогавте цей момент. Зараз ми з вами будемо практикувати нашу розмовну англійську мову, тому я поставлю вам запитання, я скажу українською, як вам потрібно відповісти, і намагайтеся робити це вголос. Не бійтеся помилятися, нічого страшного, відповідайте вголос та вчіться на своїх помилках. Перше запитання. Where is Іван? Де є Іван? Скажіть, що Іван є в тренажерному залі. Іван is in the gym. Іван is in the gym. What is Іван doing in the gym? Що Іван робить в тренажерному залі? Скажіть, що Іван піднімає тяжкості. Іван is lifting weights. Іван is lifting weights. How does Іван feel lately? Останнім часом як почувається Іван? Скажіть, що Іван почувається вниз, тобто засмученим останнім часом. Іван feels down lately. Іван feels down lately.
Why does Ivan feel down lately? Чому Іван почувається засмученим останнім часом? Скажіть так, Іванова дівчина просто розлучилася з ним. Іван's girlfriend just broke up with him. Іван's girlfriend just broke up with him. What kind of music is Ivan listening to in the gym? Яку музику Іван слухає в тренажерному залі? Скажіть, що Іван слухає сумну музику. Іван is listening to sad music. Іван is listening to sad music. Who notices that Ivan looks depressed in the gym? Хто помічає, що Іван має депресивний вигляд в спортзалі? Скажіть так, старший чоловік, якого звуть Тимофій, помічає, що Іван має депресивний вигляд. An elderly man named Timothy notices that Ivan looks depressed. Ще разок. An elderly man named Timothy notices that Ivan looks depressed. What does Timothy ask Ivan when he notices that he looks depressed? Що Тимофій запитує Івана, коли він помічає, що він має депресивний вигляд? Скажіть так, Тимофій запитує, чому вона тебе покинула? Timothy asks, why did she leave you? Timothy asks, why did she leave you? How does Ivan react to Timothy's question? Як Іван реагує на Тимофієве запитання? Скажіть. Іван каже, це не твоя справа, чоловіче. Іван says, it's not your business, man. Чоловіче, це не твоя справа. Лиш розділяйте трошки комою це речення, щоб не вийшло, що це не є твій бізнесмен. Це не є твій бізнес, це не є твоя справа, кома, чоловіче. Сфокусуйтесь на цьому моменті. Наступне запитання. Does Timothy back down after Ivan's response? Чи Тимофій відступає після відповіді Івана? Скажіть ні, Тимофій не відступає. No, Timothy doesn't back down. Timothy doesn't back down. What does Timothy ask Ivan again? Що Тимофій знову запитує Івана? Скажіть, Тимофій запитує знову. Синку, що вона тобі сказала перед тим, як покинути тебе? Timothy asks again.
Son, what did she tell you before leaving you? Timothy asks again. Son, what did she tell you before leaving you? How does Іван react to Timothy's second question? Як Іван реагує на Тимофієве друге запитання? Скажіть, Іван дратується і вигукує. Вона залишила мене, тому що я бідний. Іван gets angry and yells. She left me because I am poor. Іван gets angry and yells. She left me because I am poor. What is Timothy's reaction to Іван's answer? Яка є Тимофієва реакція на Іванову відповідь? Скажіть, Тимофій починає реготати голосно. Timothy starts laughing loudly. Timothy starts laughing loudly. Why does Іван feel embarrassed and ill at ease? Чому Іван почувається спантеличеним і зніяковілим? Скажіть, кожен в тренажерному залі повертається, щоб подивитися на них, тому що Тимофій голосно засміявся. Будь ласка. Everyone in the gym tends to look at them because of Timothy's loud laughter. Everyone in the gym tends to look at them because of Timothy's loud laughter. Does Ivan believe that his girlfriend left him because he is poor? Чи Іван вірить в те, що його дівчина покинула його лише через те, що він є бідним? Скажіть, що так. Іван наполягає, що це є правдою. Yes, Іван insists that it's true. Іван insists that it's true. Іван наполягає, що це є правдою. What does Timothy say to Іван after his loud laughter? Що після гучного реготання Тимофій каже Івану? Скажіть, що Тимофій каже, чи ти повірив в цю брехню? Timothy says, did you believe that lie? Timothy says, did you believe that lie? What does Timothy think is the real reason why Ivan's girlfriend left him? Що думає або що, на думку Тимофія, є справжньою причиною, чому дівчина Івана покинула його? Скажіть так, Тимофій думає, що Іванова дівчина покинула його, тому що Іван є слабким. Будь ласка. Timothy thinks Іван's girlfriend left him because he is weak. Повторіть.
Timothy thinks Ivan's girlfriend left him because he is weak. How does Ivan react to Timothy's comment about him being weak? Як Іван реагує на те, що сказав, або на коментар Тимофія про те, що Іван є слабким? Скажіть, що Іван стає супер роздратованим на Тимофія. Іван becomes super angry with Timothy. Іван becomes super angry with Timothy. What does Ivan do after becoming angry with Timothy? Що робить Іван після того, як стає супер роздратованим на Тимофія? Скажіть, що Іван йде геть, там було слово пов'язане з штормом, пам'ятаєте? Йде геть з спортзалу і йде додому. Іван storms out of the gym and goes home. Іван storms out of the gym and goes home. What does Ivan do the next day? Що робить Іван наступного дня? Скажіть, наступного дня Іван вирішує підійти до Тимофія в тренажерному залі. The next day Ivan decides to approach Timothy in the gym. Ще разок. The next day Ivan decides to approach Timothy in the gym. І останнє, 20-те запитання. What does Ivan say to Timothy when he sees him in the gym? Що каже Іван Тимофію, коли він бачить його в спортзалі? Скажіть, на жаль, ми не знаємо. Unfortunately, we don't know. Але ми з'ясуємо це в наступному уроці. Отож, друзі, перегляньте це відео кілька разів, тому що одного разу може бути недостатньо. Потрібно тренуватися, практикуватися, вчитися на своїх помилках. Тому переглядайте всі ролики і попередні три уроки, якщо ви, буває, їх не бачили, регулярно і кілька разів. Якщо ви є початківець, і, можливо, для вас ці відео є занадто складними, вам потрібно розібратися з базовими поняттями, з базовою граматикою, з базовими фразами, тоді ви можете отримати мій платний відеокурс. Якщо ви надумаєте отримати цей курс, в описі під цим відео є вся необхідна інформація. У мене є курс, який допоможе вам освоїти часи англійської мови, який допоможе вам поставити базу, і багато різного цікавого. Переходьте за посиланнями і ознайомтеся з курсами. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. І теж залишіть вподобайку. Мені це буде приємно і це буде додатковою наснагою робити для вас наступні відео. Бувайте до наступних уроків!